Старий рік закінчувався великими атаками, новий починається із не менш масованих ударів. Російські окупанти вкотре били по українських містах та житлових будинках, зокрема по Києву та Харкову. Майже сотнею ракет атаковано об'єкти критичної інфраструктури, промислові, цивільні та військові об'єкти. На жаль, є загиблі. Про все, що відомо на цей момент, розповім у випуску. Ви на каналі «Сейчас», підпишіться, аби знати всю правду. Отже, у ніч на вівторок, 2 січня та зранку терористичні війська Російської Федерації здійснили повітряний напад на Україну. Основний напрямок удару – столиця. Сирена протягом ночі вмикалася двічі. Перша небезпека тривала 2 години, друга повітряна тривога почалася близько 6 ранку і тривала майже 4 години. Весь цей час місто періодично здригалося від страшних вибухів. Спочатку ворог запустив на столицю України приблизно 1,5 десятка баражуючих боєприпасів типу «Шахет», ну а слідом за ними понад 1,5 десятка стратегічних бомбардувальників Ту-95МС запустили групами та хвилями крилаті ракети Х-101, Х-555 та Х-55. Одночасно із заходом ракет на Київ понад 10 літаків МіГ-31К запустили по столиці аеробалістичні ракети Х-47М2 «Кинжал». Найгірша ситуація у Солом'янському районі Києва. Внаслідок ракетної атаки ворога сталося займання у багатоповерховому будинку. Момент прольоту ракети, ймовірно, Х-101, потрапив на камери очевидців. Будинок вогнем. Станом на опівдень відомо про 2 загиблих. Ще 49 цивільних постраждали. З них госпіталізували 43 людини. 117 мешканців вивели з будинку. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. Почуймо його. Великий кратер знаходиться зі мною. 10 метрів від дому впала уламок ракети. А будинок пошкоджений. Зараз всі мешканці евакуовані. Одна жінка по дорозі похилого віку, по дорозі в шпиталь. На жаль, від травм померла. 7 надається зараз медична допомога. Журналісти з епіцентру теракту росіян показали наслідки. Горіння вдалося локалізувати, однак густий чорний дим досі валить густими клубами. Зараз на місці працюють рятувальники, пожежні та медики. Неподалік від будинку організували тимчасовий пункт обігріву, де людям надають необхідну допомогу. Також пабліки писали, нібито внаслідок обстрілу загорівся автосалон «Тесла» у Києві, а поряд зайнялися резервуари із пальним. Крім цього, відомо про займання у Подільському районі. Там палала складська будівля. Пожежа на площі 2000 квадратних метрів. У Деснянському районі виникло загоряння у будівлі супермаркету. У Святошинському – влучання в будівлю соціальної інфраструктури. Крім того, у Печерському – влучання в дах багатоповерхівки. Із десяток будинків пошкоджено уламками. А ще інформація від тимчасового голови Шевченківського району. Уламки російської ракети впали біля посольства Сполучених Штатів Америки. Один зі снарядів шубовснувся просто у водойму. Цей момент потрапив так само на відео. На записі видно, як повітряна ціль стрімко рухається та падає у воду прямо поряд із житловим будинком. Вона, на щастя, не завдала шкоди жодному об'єкту інфраструктури, і ця російська ракета більше не може атакувати українську територію. Через масовані обстріли перебито обладнання електромереж, злочини окупантів призвели до пошкоджень повітряних ліній високої та середньої напруги. У кількох районах зникало електроенергія та вода, нині комунікації частково відновлені, але ремонтні роботи тривають. Також у Вишневому, що під Києвом, уламками від ворожих снарядів пошкоджено 11 багатоповерхівок, 16 приватних будинків, 2 школи, реабілітаційний центр, склади, церкву і кілька підприємств та понад 60 автомобілів. Телеграм-канали зазначають, є влучання навіть у дитячий майданчик. Поранено 16 осіб. Людям, що залишилися без даху над головою, обіцяють надати тимчасове житло. Підготовлено місто для розселення 1000 людей. Про це повідомляє ОВА. Тероризували агресори сьогодні і Харків. У першій столиці України є кілька влучань в районах житлової забудови. Там виникла пожежа, а на місце виїхали рятувальники. Про це повідомив мер Ігор Терехов. На жаль, один місцевий мешканець загинув та ще 49 поранених, з них 6 діти віком від 6 до 13 років.
Таку картину міста нині показують очевидці. Побачимо і ми. Кадри збиття дронів у Сумській області публікує Держприкордонслужба. Охоронці кордону відкрили вогонь, в результаті чого обидва БПЛА було знешкоджено. Загалом, за даними повітряних сил Збройних сил України, за попередніми результатами противник застосував 99 засобів повітряного нападу. Це ракети різних типів. Лише у просторі Києва та області сили ППО знищили 61 ракету, з них близько 10 кинджалів. На такий удар відреагував і президент України Володимир Зеленський. Я пропоную почути його пряму мову. Багато постраждалих, усім надається необхідна допомога. Я дякую працівникам ДСНС України, поліцейським, лікарям, кожній, хто допомагає людям. Наші повітряні сили, зенітники, мобільні вогневі групи. Дякую вам, хлопці. Дякую всім в світі, хто допомагає. Патріоти, Аріси, Насамси. Кожна така система врятувала вже щонайменше сотні життів. А за кожне забране життя Росія відповідатиме. Слава Україні! При цьому Міноборони РФ цинічно знайшло виправдання в вбивствах мирних громадян. У ШИГУ написали наступне, я вимушена це зацитувати. Збройні сили Російської Федерації завдали удару по підприємствах ВПК України, які виконували замовлення із виробництва ракет, БПЛА та ремонту озброєння у Києві та передмістях. Метою удару також стали місця зберігання ракет, боєприпасів та авіаційних засобів поразки, що поставляються Києву на захід. Всі об'єкти вражені. Направду, немає притомних слів коментувати такі криваві заяви. Якщо вам є що сказати, напишіть, будь ласка, думки в коментарях. Ми ж всією командою «Січас» виражаємо щирі співчуття родинам загиблих та бажаємо скорішого одужання пораненим. Закликаю підписатися на канал та поширювати це відео, аби не дати змоги пропаганді заглушити інформаційну хвилю правди. Ну а далі дивіться про іншу смертоносну зброю Путіна. За мить ексклюзив на нашому каналі. Неоднократно в течение 2023 года мы обсуждали ядерные угрозы и то, насколько часто ядерной дубиной размахивал Медведев. Но вот Медведев в первой половине года активно ею размахивал, а уже где-то во второй половине года демонстрировать эту ядерную дубину начал Путин. Ну или по версии Валерия Дмитриевича Соловья, двойник Васильевич. Да, когда особенно показательная была вот эта вот ядерная триада, которая демонстрировалась Путину. По вашему мнению, вот какие события, в принципе, возможно, персонажи в этом году наглядно показали, что представляет собой сейчас путинская Россия? Ну, на самом деле, Путин с самого начала широкомасштабной войны в Украине начал демонстрировать свой ядерный потенциал. Значит, началось это 24 февраля прошлого года. Уже 27 февраля Путин лично вызвал к себе Герасимова и Шойгу. И за длинным столом, где он сидел от них там за 5 метров, они сели на другом конце стола, он им приказал привести в повышенную боеготовность ядерные российские силы. Вот. И дальше это происходило практически каждую неделю. Кто-нибудь, вот вы упомянули Медведева, на самом деле там не только Медведев, там много-много людей участвовало в этом ядерном шантаже Российской Федерации. Сам Путин, Лавров, значит, Патрушев, Бортников, Герасимов, Шойгу и же с ними, плюс все российские пропагандисты с телевидения, которые тоже постоянно, ну вот они, кстати, отличались больше всего, и в этом смысле, вот если говорить, самое яркое событие года в этом году, это заявление Симонян, которое предложило взорвать термоядерную бомбу над Сибирью, значит, на высоте 100 километров, и сказал, что таким образом не будет никаких разрушений, но зато все спутники будут убиты, значит, электромагнитным импульсом и взрывной волной, которая распространится по всей орбите вокруг Земли, и Земля вернется в каменный век, потому что не будет ни связи, ни интернета, вообще ничего не будет. То есть вот глупее
и идиотичнее этого заявления в этом году ничего не было. И Симоньян в этом смысле перепрыгнула и Путина, и Медведева, и всех вместе взятых. Вот, а поскольку она является не просто идиоткой какой-то, которая чего-то там вещает, а начальницей главной, значит, пропагандистской машины Российской Федерации Russia Today, то, естественно, к этому делу вполне серьезно отнеслись во всем мире, и ее, значит, обсуждали заявления и так далее. Вот. Кстати, некоторые люди нормальные пытались подать иск в Следственный комитет и в Федеральную службу безопасности против Симоньян за русофобские, значит, высказывания и за вообще призывы к насилию, к массовому и так далее. Вот. И Симоньян, кстати, в этом смысле показала себя с самой красивой стороны, потому что она тут же сказала: а я ничего такого не говорила. И наоборот, стала еще преследовать какие-то СМИ, которые процитировали ее слова. То есть люди процитировали ее слова, ее до сих пор слова можно найти в YouTube и в интернете, вот, где она под видео все это дело говорит. А она стала утверждать, что все это фейк, что она этого ничего не говорила. Так что в этом смысле мы живем, в смысле Российская Федерация живет в Оруэлле, значит, в такой в реалити-шоу, в абсолютно антиутопии, где персонажи один хуже другого. Вот. Ну, у Путина в этом смысле ничего, кстати, тоже такого не... Он не отставал, кстати, от Симоньян. Ну, если исходить из того, что произошло в российских ядерных силах смешного и что показывает реальное состояние этих ядерных сил, это то, что в начале года, в феврале месяце, накануне выступления Путина перед федеральным собранием, которое он отложил в прошлом году в нарушении Конституции, он попытался провести второй запуск, так сказать, ракеты «Сармат», самой, по его словам, современной, самой мощной ракеты, ядерной ракеты межбаллистической и межконтинентальной, баллистической и межконтинентальной. Вот. Но этот пуск по западным источникам, по источникам из западных разведок не состоялся. Вернее, там вторая ступень этой ракеты не сработала, и она упала. И это был самый прикольный момент, потому что первый «Сармат» 20 апреля 2022 года, запуск прошел нормально, потому что это был еще «Сармат», построенный на западных компонентах. Потому что Российская Федерация – это единственная идиотская страна, которая строит оружие, в котором участвуют компоненты стран, с которыми страна эта призвана воевать. То есть это идиотичнее, вообще придумать ничего нельзя. Но это представьте, да, как если бы Сталин строил бы свое оружие из частей, которые производились в нацистской Германии. Да, или нацистская Германия производила бы свое вооружение из частей, которые производились бы, значит, в сталинском СССР. Вот так производит Путин свои ядерные силы. И поэтому, когда введены были санкции, то, естественно, второй «Сармат» не с чем было набивать. Поэтому, кстати, Путин уволил Рогозина в июле 2023 года. Или 22-го, я уже запутался уже, когда он там... 22-го года, в июле 22-го года он его уволил. Вот, и Рогозин, бедный несчастный, значит, там мотался по безработной. Вот, а потом у них оставался еще третий непостроенный, недостроенный «Сармат». И когда они его дособрали, значит, собирали его через серый импорт, китайский какой-то там, левый иранский, турецкий, какой только не было, нашли худо-бедно какие-то компоненты, и так его и не испытав, и не убедившись, что на самом деле он летает, они вдруг объявили о том, что он поставлен на боевое дежурство. Вот такой прикол был в российских, значит, этих самых ядерных силах. И еще был еще один прикол, когда это произошло накануне, весной 2023 года, накануне визита, накануне Восточного форума, по-моему, это было у Путина на Дальнем Востоке. Туда не приехал, кстати, Си Цзиньпинь, вот, но Путин захотел испугать китайцев и отдал приказ начальнику Тихоокеанского флота поставить все ядерные силы Тихоокеанского флота, привести в полную боевую готовность.
просто для того, чтобы посмотреть, как это будет происходить. И там ничего не произошло, потому что весь этот флот был к этому абсолютно не готов. И Путину пришлось увольнять торжественно начальника Тихоокеанского флота. Вот в таком состоянии у Путина находятся ядерные силы, и поэтому сейчас, вот к концу года 23-го, он, в общем, стал немножко меньше об этом говорить, потому что просто весь мир давно уже понял, в каком состоянии все у него находится.